Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Я попри білі в тому, твоє серце руками прикрив. Разом ми, але річ не в тому, я не можу розправити крила. Повернись, я приймаю біль твоїх очей та глибоко самотніх, самотньо глибоких очей. Де двоє нас, лише одна тінь. Твої гріхи зав'язали очі мої. Ви серйозно, ребят? Де дай послухати. Двоє нас, лише одна тінь. Повернись, не залишу, не залишу. Вібрато красиве. Розчиняюсь у твоїх очах. Я в красиві фальцети, субтон красивий дуже. Божевілля і кохання водночас. Де двоє нас, лише одна тінь. Твої гріхи зав'язали очі мої. Важливий тільки голос. Сильний, проникливий, вражаючий. Дивись ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно щонеділі о 21:00 в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.